Головне, що всередині. Привіт! У цей сонячний день ми побачимо змагання зі стрибків на батуті, в яких беруть участь банан і чипсинка. За кого вболіватимеш ти? У складі банану – калій, магній і фосфор, вітаміни В та С, а також антиоксиданти. Банан піднімає настрій, прискорює відновлення організму та допомагає м'язам відновлюватися. У складі чипсинки сіль – смакові ароматизатори, жири та небезпечні канцерогени. Саме тому чипси посилюють голод, притуплюють почуття смаку, а надлишок солі заважає гнучкості суглобів. Тож, раунд перший – оберти. Змагання розпочинає банан. Подивимось, як він справиться з завданням. Два оберти. Непогано. Банан отримує задовільну оцінку. Тепер подивимось, що ж нам покаже чипсинка. Ого, скільки ж там було обертів. Чипсинка з легкістю впоралась з завданнями і отримує відмінно. Раунд 2. Хто вище? Ну, тут банан без сумніву показав клас і отримав відмінну оцінку. Цікаво, чи зможе чипсинка його перестрибнути? Ой, схоже, вона занадто легка, щоб високо стрибати. Рахунок рівний. Вирішальний третій раунд – сальто. Банан демонструє чудову гнучкість. Відмінно. О-оу, у чипсинки, здається, проблеми з гнучкістю. Перемогу одержує банан. Його переваги – це позитив, відновлення та гнучкість. Роби здоровий вибір, адже головне, що всередині.